Цей чоловік не має спокою, особливо зараз, коли потрібно діяти і не зупинятись. Отож, до нашої студії ми запросили людину, яка не лише є меценатом, волонтером, а ще і засновником різних організацій і різних заходів. Андрій Горбонос сьогодні в нашій студії. Можливо, вже люди впізнали, знають вас як засновника медової торгівельної марки. Ви подарували вже багато цього меду, запакували, розвезли на фронт, розвезли переселенцям. І дуже багато за допомогою цієї марки вже влаштовуєте різних заходів. Тож, справді, дуже раді бачити в нашій студії. Андрій, звідки така величезна сила є? І звідки з'являється така кількість проєктів, які просто один поперед одного йдуть? І їх дуже багато. Доброго дня. В першу чергу треба поглянути на бджіл. Ми ж такі. Так, ми українці, як ті бджоли. Коли все спокійно, ми спокійно працюємо, як і бджоли, носять мед. Але тільки хто спробує сунутись у їх вулик, так само, як хтось спробує сунутись в нашу країну, то отримує дуже серйозну таку відповідь. І, зрештою, в мені завжди таке було. Я завжди вважав, що людина має розвиватись по трьом напрямкам. Перше – це бізнес, друге – творчість, третє – благодійність. Якщо до початку війни ці напрямки були такі повільні, нешвидкі, обдумані, то війна, на жаль, все змінила. А можливо, особисто для мене, і трохи на краще, тому що я став робити більше, я став вірити в краще, я став думати над тим, як зробити, щоб мотивувати наше суспільство. Кожного ранку ми прокидаємось і думаємо, який сьогодні буде важкий день. Ми не можемо планувати далі, ніж 24 години. Ми не знаємо, що буде через день, через два, через три. Я сподіваюся, що своїм власним прикладом я людей надихаю не зупинятись, робити щось і робити для себе, для країни, для перемоги. Андрій, ну от ви багато вже зробили на сьогодні, там і виставки відкривалися з вашою участю, допомогою також, і розробили багато соціальних проєктів, вони пов'язані з розвитком дітей. От я хотіла про це теж трошки зараз, щоб ви розповіли, тому що насправді мало є в Україні саме такого, щоб це було, по-перше, безкоштовно, щоб це було доступно і щоб це мало таку дію велику, щоб діти могли взяти, прочитати і взагалі, щоб на них це подіяло. От що то за проєкт? Перш давайте усвідомимо, що більше 30% дітей покинули країну у той чи інший спосіб. І наразі постало питання, як зберегти нашу українську націю. В першу чергу це має бути піклування про дітей на кожному рівні. Власне, мій один з моїх благодійних соціальних проєктів називається «Українські чистомовки». Він направлений на створення методичного матеріалу для дітей, які мають вади та дефекти мовлення. Це вірші, які містять в собі певні звуки і словосполучення, промовляючи які, діти навчаються їх правильно вимовляти. Окрім того, ці вірші покладені на музику, на якісну музику. І діти не просто читають вірші, а вони разом співають. А трошки пізніше ще й будуть зроблені мультфільми до цих пісень. І цей методичний матеріал допомагає дітям покращувати свою мову у звичайній, розважливій, такій ненапружній формі. І, власне, цей весь дидактичний матеріал я планую передати безкоштовно у профільні заклади. Наразі вже десь близько 25% цього матеріалу готові. Робота над ним триває. Ну, справді, чудовий проєкт. І якщо це будуть мультфільми, якісь легкі, такі для дітей, можуть бути віршики, наприклад, так, чи вони можуть співати, то це ж дітям буде сподобатись, якщо це будуть улюблені герої мультфільмів, то це взагалі чудово. Це буде дуже якісна музика і правильні вірші, які допоможуть дітям навчатись грамотно говорити. Так багато
всього ви поєднуєте в собі і справді думаєте і про дітей, і про дорослих, і дуже багато про військових. Окопні свічки. Ну, мед, справді, і продукти бджільництва, це віск. Віск можна брати свій, так, ніде не закуповувати, і робити з нього окопні свічки. Ось скільки вже на сьогодні передали свічок, і як ви це робите? У мене не було мети рахувати кількість. Я можу сказати тільки приблизну кількість воску в кілограмах, скільки передано. Передано більше 200 кілограм воску. Це дуже багато. Це більше тисячі окопних свічок. Так, це теж такий проєкт. В мене є проєкт «Медосики», називається. Це маленькі контейнери з медом. Вони, я їх готую разом з свічками і для наших хлопців-воїнів на фронті, і для дітей, вимушених переселенців. А вони також можуть користуватися? Вони також це отримують, тому що вони його порівнюють, вони беруть в руки і кажуть, це як наче сонечко виглядає. А, їм просто подобається, їм подобається, це одноразовий продукт, там 35 грам меду відкрили, поласували і все. Це просто, медосики, так, це мед. Це дуже зручно, так, це просто дуже зручно. Для наших військових я роблю не тільки такий мед, я ще розробив рецептуру меду з кавою і меду з какао. Mm-hmm. Мед з кавою, він працює краще будь-якого енергетика. Так, натуральні продукти. І абсолютно кава, натуральні. І мед. Для чого ж якусь хімію? 100% арабіка. На цю думку підштовхнули наші турецькі партнери, мої турецькі партнери, з якими я працюю. Я просто так запропонував. Вони нічого не хотіли в мене купувати, і я їм вже з відчаю запропонував, давайте я вашу турецьку каву зміксую з нашим українським медом. Їм це сподобалось. Я був здивований, і вони теж були здивовані, але коли ми провели дегустацію, вони мені надали 7 сортів своєї кави. Дуже популярний сорт турецької кави – Роксолана. Ми всі знаємо, хто така Роксолана. Дуже популярне ім'я в Турції. І вони свій розвиток пов'язують, у тому числі, з нашою країною. Тому наразі цей проект в мене відпочкувався в власну торгівельну марку, але разом з ними, з турками, я також працюю, готую їм мед з кавою, і мед з кавою вже також поставляю на фронт. Ой, хотілося б скуштувати. А як кава поєднується? Вона сухою поєднується з медом? Чи треба якось її, як же її варити? Я не розумію. Чи потім заливати водою? Справа в тому, що мед не піддається тепловій обробці. Так. Це так необхідно за технологією. Якщо я вам буду розповідати всю технологію, це займе багато часу, буде багато складних слів, але я мушу сказати, що там дотримується і вологість, і температурний режим, і щільність меду, і обов'язково враховується розкриття букету, аромату кави. Це залежить від сорту кави, від крупності помолу цієї кави. Так що це все не дуже просто. Ціла технологія. Ви її розробили і змішали потім мед з кавою? Я її розробив, змішав, запатентував. І тепер... Є у нас такий український продукт кава з медом. Я називаю українська нутелла. Ага, ось воно як. І з какао теж. А з какао теж? Ну, це можна як питний напій використовувати? Чи їсти? Ще до цього не дійшло. Поки що тільки так вживати. Ага, так, я зрозуміла. Тобто кава вже зварена, мабуть, з медом змішана? Ні, це мелена суха кава. Ясно. Все. І мед. Ну, добре, не будемо вже допитуватися до технології. Наступного разу я привезу на дегустацію. Добре. Партію. Вже так розпитаємо. Ви справді заінтригували, тому що це дуже цікаво. Такого ще не було в Україні. Щоб каву змішували з медом, окремо це було, а так, щоб це вже був готовий продукт, то ні. Це ви вперше це зробили. Я думаю, що це успішний буде проєкт, і багато хто зможе користуватися просто так ось цим. Які відгуки ви вже почули? Для мене найбільш цінний відгук – це з фронту. Коли хлопці говорять, що, як я вже раніше говорив, що це краще будь-якого енергетику зранку з'їсти такого меду з кавою або розчинити його в теплій воді і випити. Це прям надає сил, бадьорості і впевненості в тому, що в тилу про них теж піклуються. Обов'язково. Я ще хочу сказати про ще один свій проєкт. Це мій проєкт спільно з Володимиром Золкіним. Людина медійно відома, яка працює, бере інтерв'ю у полонених окупантів. От
Ми разом об'єднали зусилля, він допомагає мені продавати мій мед, а виручений прибуток я направляю нашим воїнам у вигляді премії, яку вони отримують за взяття в полон окупантів. Угу. Так що в мене ще й така стежка є допомоги. Дуже серйозна, до речі, серйозний проєкт. Ну, у вас всі вони, бачите, спрямовані на такі от дуже добрі вчинки, або це благодійність, як ви казали, або це розвиток бізнесу, і великий успіх у тому всьому є. Хотіла ще запитати з приводу такої розради для дітей і дорослих. Я знаю, що ви ще, окрім того усього, ви ще й організовуєте концерти і різні заходи. Ось як зараз і на що вони зараз можуть бути спрямовані, адже люди багато чого пережили і, можливо, в деякій мірі їм важко сприймати, навіть якщо це буде щось таке веселе і непогане нібито, але все одно ці люди сприймають, ну і ми всі разом, так, ми всі травмовані, так можна сказати. То і з яким підходом ви зараз можете організовувати концерти? Так, я організовую концерти, в першу чергу, для людей, вимушених переселенців, які, на жаль, змушені були покинути свої домівки лише з одними документами в руках. І коли вони сюди приїхали до нас в Дніпро, в них не було особистих речей, моральний стан їх був дуже тяжкий. І в одному із волонтерських центрів я організував там перший концерт, де разом з цим зібрав побажання від переселенців, комусь що потрібно, комусь потрібна була пательня, комусь ліки, комусь там памперси, комусь підручники. Все це, ну, ми збирали побажання і забезпечували їх цими необхідними товарами. Це перший напрямок. І другий, я все-таки вважаю, завдяки таким концертам наша творча спільнота, наша творча молодіж може себе реалізувати, покращити свої творчі навички. Найближчий концерт буде 26 лютого. Це буде онлайн-концерт для нашої української діаспори і спільноти у Великобританії. Ми будемо транслювати цей концерт, і там під час його перегляду буде відбуватись збір коштів. Ці кошти будуть направлені у військові шпиталі. Хто буде учасником цього концерту? Чи вже є програма? Хоча би приблизно. Приблизно, так. Є програма, кожний концерт, я намагаюся не повторюватись, але є постійні учасники, такий гурт, як «Другий космонавт», або наш, тепер уже наш відомий фокусник Дмитро Мосін, от, Ольга Журавель, колишня ваша колега, вона відома співачка. Ну, так що буде дуже цікавий і корисний для країни концерт. Так, з приводу фокусів і всього такого іншого, це теж захоплює. Тим більше ми знаємо, що люди теж вимушено переїхали і тепер мають можливість розвиватися тут. І от якраз з вашою підтримкою і допомогою це сталося. І є концерти, і є відвідувачі, і дуже добре, що справді з нуля почати, це ж важко. І якщо ви є таким помічником, провідником, можна сказати так, то і люди будуть приходити, дивитися і з задоволенням оцінять те, що ви робите. З приводу соціальних проєктів ми наче поговорили, але все одно я знаю, що ще є багато волонтерської роботи. Тут стільки напрямків, що я не знаю, чи вистачить у нас ефіру, щоб ми могли про все це поговорити. Діти та дорослі, так, ось це те, що ви обрали для себе. Чи це зараз для вас, ну, не занадто, от як ви вважаєте? І скільки ще є сил, щоб можна було відкривати нові якісь, чи шелтери, наприклад, чи відкривати збори нові. Люди вже багато чого і так віддали. І все одно продовжують це робити. Сил в мене ще багато, їх вистачить. Я розумію, що люди, які знаходяться на передовій, цих сил віддають значно більше, ніж ми тут. Тому те, що я роблю, це зовсім незначна частка того, що я можу зробити для нашої країни. Я, скористуючись можливістю, я скажу ще про один такий проект, на мій погляд, дуже важливий. Це відомий фокусник, харків'янин. Він багато років навчався і працював за кордоном Сполучених Штатів Америки. З початком агресії він повернувся в Україну, переїхав сюди, в Дніпро, і зараз я продюсую його діяльність на базі нашого міського телетеатру.
Там ми робимо постановки для дітей, дитячі постановки. Є у нас і дорослі постановки. Це магія, фокуси, ілюзія. Можливо, нам не вистачає трохи дива в нашому житті. Можливо, трошки магії. І ми раді, коли повен зал дітей, і я точно знаю, що вони на годину чи на дві можуть забути про ракети, про бомбардування, про війну там і таке інше. Андрій, а ось коли ви один організатор тих усіх таких великих проєктів, заходів і усього, чи це справді добре? Чи є у вас помічники? Чи ви можете сам от організовувати все зі своїх рук, так, і щоб люди до вас телефонували? Оце вам тільки телефонують? Чи все ж команду ви зібрали на сьогодні? Телефоную тільки мені поки що. Команда, звичайно, є, але вона ситуативна під кожен проект окремо. Або під кожен івент окремо збирається певна команда. А загалом всіми проектами керую я вручну, автоматично, все тільки я, до детальної літери, до кожної цифри, всім цим займаюся тільки я, тому що це моя соціальна відповідальність перед суспільством. Угу. Ну, все одно, так як активізуватись, як ви оце зараз, в війну, це справді треба було багато зібрати усього, так, і щоб на усіх напрямках працювати. Велика діяльність, все ж вистачає ще часу для того, щоб розробити українські брендові речі. Український одяг брендовий. Я ще про цей проєкт хотіла з вами поговорити. Смішні такі, дуже веселі надписи на цих, та футболки, чи штани, там, чи що ви ще робите, дуже багато всього. Чия це була ідея і як охоче люди сприймають її? Це знову ж таки моя ідея. Тут нічого не вдієш. Колись була мною написана повість «Принц на білому коні». На базі цієї повісті створена аудіоп'єса з авторською музикою, зі спецефектами. Вона отримала вже свій шлях в народі. Вона представлена на платформі «Абук». І за мотивами цієї п'єси створені малюнки. Створювати ці малюнки мені допомагала Альона Загребельна, наша відома в Дніпрі творча особистість. От. Малюнки вийшли дуже цікавими, нестандартними, оригінальними. І вони, в силу того, що подобались людям, я вирішив, а чому б не дати їм життя на одязі? Це почалось з цього. Але коли вже повномасштабне вторгнення, то я вже почав робити одяг з дизайном таким патріотичним, мотивуючим. І це теж, звичайно, знаходить свій відгук в народі. Ну, які от надписи? На День усіх закоханих також з'явилися. Я бачила, там теж були такі смішні. Були, так. Там на пасіці, де я не так собі уявляла медовий місяць. Так, було. Так, дуже цікаві. Або Петро Байрактаренко, там з'являються нові українські прізвища. Тобто мені і люди самі підказують, що а так би було цікаво, так би було весело. Так, дуже влучні і надписи, і взагалі ота ідея, і футболки в патріотичному стилі, і з надписами такими з гумором. Це справді тренд зараз, і багато хто хоче носити і показувати всьому світові, от які ми українці, і що ми маємо достатньо гумору, незважаючи на те, що зараз відбувається, все одно ми продовжуємо бути єдною нацією, ми все розуміємо і йдемо вперед, лише так. Ну, наостанок ще, Андрію, хочеться почути побажання для нас, для всіх, тому що от хто як не ви, якщо ви стільки вже маєте напрямків, то ви зараз знаєте, що треба сказати кожному з нас. Будь ласка. Я хочу сказати, що кожен з нас має таку кількість сили, про яку ви навіть не знаєте і, можливо, і не уявляєте. Вона є в вас, тому що ніщо ні звідки не береться і ніщо нікуди не зникає. Вся та енергія, яка нас оточує, вона є і в кожній людині. Друзі, використовуйте цю енергію для нашого суспільства, для нашої країни і для нашої перемоги. І все буде поляниця з медом.
Андрій Горбонос був сьогодні в нашій студії. Дуже дякуємо вам. Бажаємо міцного здоров'я та сил, щоб їх було більше, щоб вони так само збільшувалися, от як скільки ви всього робите, щоб це вам поверталося сторицею завжди. Дякую за запрошення. Будемо раді бачити ще вас у нашій студії. Ми зустрінемося за декілька хвилин.